Серед звільнених з російського полону 8 січня – військовослужбовець із Бердянська Артем Дмитрик. Чоловік служив прикордонником морської охорони. Про це розповіла Суспільному його дружина Катерина. Дізналася вчора ввечері зі дзвінка СБУ, що мого чоловіка повернули з полону. Далі я тільки чекала на його дзвінок. Він мені вже зателефонував 10:30 вечора. Коли чуєш голос, який ти не чув більше року, то це просто сльози радості. І хочеться говорити, і ми майже всю дорогу його до шпиталю ми розмовляли майже всю ніч. Сьогодні Артем вперше за 630 днів побачив сина, каже Катерина. Зустріч. Ти не можеш, я його обіймаю і не віриться, що він вже був поряд, бо ми не бачилися майже 2 роки. Спочатку повномасштабного вторгнення. На час повномасштабного вторгнення дитині було 7 місяців, і тому він не пам'ятав тата. Тільки по розповідям, що я там фото показувала, йому казала, що це його тато. Тому він він дуже сумував за сином та згадував його постійно, але він бачив його ще маленьким. В полон Артем Дмитрик потрапив з Азовсталі в Маріуполі. Катерина розповідає, останній раз з коханим розмовляла 1 травня 2022 року. Ввечері 24 лютого я дізналася вже, що він знаходиться у Маріуполі. Поїхали захищати місто Маріуполь. Далі бої за Маріуполь, тяжкий перехід на Азовсталь, це 15 квітня, і далі бої за Азовсталь. І вже з території Азовсталю евакуація, далі полон. Перед тим, як вийти з Азовсталі, він зміг надіслати мені повідомлення, що він живий та цілий. Та сподівається, що незабаром вийде на зв'язок та дуже нас кохає.